В ефірі спецпроєкт про Нікополь, нові ворожі атаки по прибережних громадах, ліквідація наслідків терору росіян та життя людей в умовах активних бойових дій. Про це сьогодні поговоримо випуском. Наші журналісти вже зібрали добірку найсвіжішої інформації про ситуацію в Нікопольському районі. Двоє поранених та понад півсотні понівечених будинків. Росіяни продовжують терор мирного населення прибережних територій. Цієї ночі з градів та важкої артилерії накрили Нікопольську та Марганецьку громади. Найбільші руйнування в райцентрі. Двоє жительок Нікополя 46 та 82 років дістали поранення. Обох в лікарню забрали карети швидкої допомоги. Пацієнтка 40-го року народження госпіталізована в травматологічне відділення. Діагноз – мінно-взривна травма. Закрита черепно-мозгова травма, осколочне ранення голови. І пацієнтка 76-го року народження, яка теж з осколочними раненнями була осмотрена, оказана необхідна допомога і дальніше лічення амбулаторне. У шпиталі літня жінка з квартири, в яку поцілив снаряд, пробив вікно і залетів в помешкання на першому поверсі. У стіні багатоповерхівки тепер діра. Те, що власниця у селі вижила, справжнє диво, кажуть сусіди. Люди розповідають, ця ніч в Нікополі була особливо гучною та страшною. У мене тут, в цьому районі, живе дитина. Бабушка удачно поїхала до подружки в гості. Дитина виглянув в вікно. Спочатку не зрозумів, дзвон, а потім говорить шумно дуже і запах стоїть, ось цей от специфічний. Ну і окна. Многих окна повилітали, скора приїжджала. Влучили снаряди і в іншу п'ятиповерхівку у тому ж районі. Поцілили в дах будинку та пробили плити в під'їзді. Доки сапери не обстежили сходові клітини, люди не могли вийти з власних квартир. Пролетіла 4-5 етаж, остановилася, що тут над нами, на двері. Ми біжали з дітьми в коридор. А що, коридор вже і не спасає, вже і страшно, тому що воно, що ж коридор, дві двері повилітали би. Діти плакали, перепугалися, сиділи цілий день, не спали, тому що боялися виходити, сказали, що не виходити, щоб вона не здетонувала. Це один з наймасштабніших обстрілів міста за останній час. Понівечено десятки багатоповерхових та приватних будинків. Сьогодні в нас багато будівель пошкоджено. Це біля 50 будинків. Це і багатоповерхові, і приватні будинки, господарчі споруди, дві пожежі, побиті газові мережі, електричні мережі. Місто допомагає всім, чим може, але масштаби великі пошкоджень. Наразі біля багатоповерхівок кипить робота. Люди прибирають скло та закривають вибиті вікна. Газівники та енергетики відновлюють комунікації. Намагаються навести лад жителі приватного сектора. Снаряди прилетіли на подвір'я людей. Пан Андрій на даху розбирає пошкоджену покрівлю, аби потім можна було покласти нову. Обстрілів 5, мабуть, прилетіло десь о 11 вечора. Повибивало, найбільше постраждала криша. Вікна повибивало. Ну, друге життя у нас відкрилося. На світ народилось, скажімо так. Нам повезло. Це дуже страшно, бо не передати словами. Прилетіли російські залізячі на подвір'я пані Таїси. Жінка переїхала до Дніпра, в рідний будинок навідується, аби годувати собаку та доглядати за городом. Сьогодні приїхала після дзвінка сусідів. Сучасна пошкоджена. Усе, зверху немає. Всередині там полупалося все, вікна повибивані, там ще і дом, криша, теж там, мать, штуки 10 дирок, нова криша. О, і вікна там підходили, і дерева побило, і все. Скільки часу та сил піде на те, щоб усе відновити, 80-річна жінка навіть не уявляє. Тепер, коли прилетіли до неї, каже, взагалі страшно сюди приїжджати, бо росіяни вогонь відкрити можуть будь-якої миті. Трудився, старався, уже года які, вже неможний. І оце таке горе, це такі враги наші, що роблять. Скільки людей вже пострадало.
Уламками снарядів у Нікополі пошкоджені також коледж, будівля відділу реєстрації актів цивільного стану та шиномонтажі. В селах Марганецької громади понівечені приватні будинки та людей, на щастя, не зачепило. Валерія Бовша, Анна Целуйко, Сергій Мельников. Про Нікополь. І це вся інформація, яку маємо на цю мить. Просимо вас бути обережними та уважними. Стежте за офіційними повідомленнями, уникайте відкритих територій та не ігноруйте сирену. Вночі краще перебувати у сховищі або ж дотримуватися правила двох стін. Бережіть себе і до зустрічі.